любов до читання книжок, про способи заохочення дитини до читання ми поговоримо з письменником, видавцем Іваном Малковичем. Він гість нашої студії. Навіть, я б сказала, тепер не студії, а бібліотеки. Ну, перше питання, найголовніше для батьків зараз. Доброго вечора, по-перше. Доброго вечора. Як залучити наших дітей від електронної планшета, від комп'ютерних ігор до книжки? Я думаю, що тільки талановита книжка це може зробити, і приклад батьків дуже тут важливий. І ще друзі, якщо трапляться такі, які так само читають. Але талановита книжка, вона може бути різна, але дитина все одно не хоче читати. Ну, принаймні, я можу сказати на своєму досвіді, я мама, в мене 13-річна дівчинка, яку я примушую, я вам скажу чесно, я примушую її читати, хоча в нас книжки яскраві, красиві, і вона нібито розумна дівчинка, але примушувати доводиться читати. Значить, може потім пробудеться читання. У мене в сім'ї так само двоє дітей, то одне любило читати, одне ну не дуже, але потім воно якось надолужується. Як ви так зробили, якось так ви зробили, що друга дитина теж захотіла читати? Ну, важливо підкинути, зрозуміти, що би він хотів, і підкинути ту книжку. От, наприклад, сьогодні були у сюжеті, а ніхто не назвав «Дракони вперед». Це, мені здається, книжка-сенсація. Це Катерина Штанко. Це книжка для якого віку? Це, я думаю, середній шкільний вік. Катерина Штанко. Але ж, ви вибачте, пане Іване, просто одна книжка, вона не знімить проблеми. Чекайте, просто це про Київ, про Україну, вона написана так достовірно і про драконів. Вона отрималася книжка «Краща книжка року BBC» за минулий рік. Це знаменита ілюстраторка, яка написала вперше, їй набридло ілюструвати чужі книжки, вона написала свою найцікавішу. Дуже гарно. Ви вважаєте, от краще читати паперові книжки, чи все ж таки час диктує свої якісь умови читати електронні книжки? Ну, головне читати. Ви розумієте, поки ми люди, поки в нас м'язи, очі, поки ми не перелетіли на інші планети, де нам м'язи не потрібні будуть. Як не будуть потрібні м'язи, тоді всі перейдуть на електронну книжку, щоб забрати з собою книжку там в космос в електронному вигляді, бо таку ми не візьмемо. А поки ми тут, то ну, книжка паперова важлива. Ваша неймовірна книжка «Снігова королева», яка вийшла в електронному форматі, де кожен може стати героєм цієї книжки, де можна там дмухати, йде сніг, все що завгодно. Ви сприймаєте це книжку більш як гра, чи все ж таки вона заохотить дитину, крім того, що погратися, ще й прочитати? Ну, я думаю, що ми все зробили для того, щоб її прочитати, тому що її озвучували дуже чудові акторки, і я думаю, що це цікаво. Ще хотів би, вже казали сьогодні про Чарлі шоколадну фабрику, але Руальд Дал написав ще «Матильду», видаве «Великий дружній велетень». У списку BBC книжок, 9 його найкращих книжок світу, які радить BBC, 9 книжок Руальда Дала. Ми з них видали вже 4, тут я тільки 3 взяв. Оце часто ці книжки відкривають читання. Джон Ролінг виховувалася на Руальда Дала. Тобто це є «Чарлі шоколадна фабрика», «Матильда» і «ВДВ Великий дружній велетень». Це надзвичайно смішна книжка, тому що тут дуже багато слів таких нових, якими говорять велетні. Є не тільки зарубіжна. Є, наприклад, «Чудове чудовисько» Сашка Дерманського. Я вважаю, що після «Тореадора з Ясуківки», після «Нестайка» це найвеселіший український автор. От, до речі, я вам скажу, що психологи дуже радять робити яскраві обкладинки для того, щоб дітей заохочувати. Ви теж у своєму видавництві користуєтесь, так? Звичайно, наприклад, «Маленький принц», вічна книжка, яку треба читати малятам від, ну, не двох, а, скажімо, від 7, мабуть, до 107. Тобто ви кажете читати. Це один з способів заохочення. Але читають дітям взагалі-то там маленького віку. А дорослим дітям теж треба читати? Та, ясно. Ну, дорослий просто вже... Якщо ти отримав... Це так, як займатися якимось спортом чи щось, що ти в дитинстві звик робити, то потім ти, ясне діло, захочеш читати детективи. І в нас є трилогія детективна «Кукотюхи», «Таємниця там козацького скарбу», про море. На ваш погляд, книжка повинна бути для того, щоб її дитина захотіла прочитати. Книжка повинна бути короткою, чи вона повинна мати довгу історію, щоб дитина кілька днів її читала? Джон Ролінг зробила всі досліди. «Гаррі Поттер» перший має, скажімо, 320 сторінок, а п'ятий мав 816. І коли я з жахом, а в англійській версії 1000 з чимось, бо там ну, вони менші сторінки були. І я дуже злякався, коли зрозумів, що це так багато, бо перекладати треба було дуже довго і редагувати. А коли я сказав своїм дітям, що 1000 сторінок, вони сказали: «Ура!
І я був шелешений. Тобто вони були готові читати і таку книжку. А дорослим юнакам я радив би знову ж таки «Укри» Богдана Жолдака. Це надзвичайна книжка, бойова проза, і всім раджу її. Вона наскільки актуальна, і вона справді трагічна для наших ворогів. Скажіть, будь ласка, взагалі-то письменники минулого, письменники сучасні, взагалі-то дуже часто, ну, наприклад, Кіплінг, я маю на увазі, в нього зовсім інший темпоритм, той, який датований там 19 століттям. Зараз дітям не важко його читати, не нудно? Ну, я якраз про це колись говорив, що Кіплінга зараз трохи менше читають, тому що він робив довгі описи, такі, знаєте, як кінь міг принести новину, ну, вже тоді і поїзд їхав. А сучасні діти хочуть екшен, хочуть дуже багато подій, щоб багато що діялося. І ці книжки сучасних авторів, зокрема і Роальда Дала, і українських, вони такі, вони швидкі, тут дуже багато подій. І там мікс, там є і ніжність, і цікавість, і чорного гумору трохи, і страшна історія, і обов'язково хороше закінчення. Ну, іноді буває інше, якщо книжка з продовженням. Скажімо, так, як в цій книжці «Незвичайні пригоди Алі», я би радив дівчаткам середнього шкільного віку, Галина Малик. Вона і в шкільній програмі є, але ми видали одною книжкою. Вона ще й навчить, вона ще й дидактична, бо там є обіцянки цяцянки, які ми не виконуємо, сяк-так, і що можна робити, дуже все приблизно. А ця книжка, після прочитання її, дітки зрозуміють, що не треба робити все приблизно. Тобто читаєте такі книжки, і ваших дітей за вуха не відірвеш від книги, від читання. Я дякую вам. Нагадую нашим глядачам, що гостем в студії був письменник, видавець Іван Малкович.